Добрий вечір. Ми продовжуємо нашу традицію. До дедлайна лишилось 3 доби. А в нас, як завжди, зроблено майже все. Майже великими літерами, все майже не видно. От. А як в Майтреї? У нас неплохо, у нас пашить. Пашить все. Офігеть! Все, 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 сподіваємось, не маленькими літерами. Может быть и маленький, знаешь, пашет главное слово. Пашет. Круто, да. Короче, я думаю, что это будет мега лажа. Нас всех выженуть с инкубатора. Анда першого.